Перше, коли були? Років два тому влітку. Якась є різниця між тим першим і другим разом сьогодні? Ну, я мало побачила сьогодні, так? Тобто це було більш офіційне, так? Війська. Але ну, мені взагалі він це сподобалось і тоді, культурно, інфраструктурно. Дуже цікаво, що дуже багато людей ходять дивитися фонтану. Насправді там ще є така гарна прогулянка на човні. Я би радила людям також їздити дивитися на природу. Скажіть, те, що сьогодні вам презентували, ви би хотіли якось його, ну, як знаєте, пощупати руками, відчути на собі, починаючи від інклюзі, закінчуючи тими планами по електронний квиток, про освітлення навіть нічне, про якісь речі, які можна відчути тільки на особистому сприйнятті. Однозначно, я зараз просто думаю про те, що для такого рейтингу нам потрібно включити ще один компонент, це опитування людей, наскільки вони відчувають ці зміни. Так, тому що дуже часто формальних змін багато, але важливо, щоб люди, як бенефіціари цих інновацій, вони могли також поділитися. Враження. Ну, мені дуже сподобалось про освітлення, зокрема, переходів. Я вже, що в Києві це взагалі дуже велика проблема. В багатьох місцях, там, навіть біля нашого офісу, це найбільш небезпечні переходи. Ввечері просто не видно людей. І справді це створює небезпеку. Тут це впроваджено. В вашому опитуванні будуть таємні покупці, які будуть взагалі тоді абсолютно, скажімо, такі незалежні? Ну, в нас все незалежне. Так? Тобто в нас були журі, які кваліфіковані, які можуть оцінити саме ці інновації, але голосування вже відбувалося саме серед містян. І, до речі, коли говорили тут про голосування для бюджету участі, говорили про те, щоб не можна було голосувати там одній людині кілька разів. Саме тому ми це робили з українською правдою, і цей механізм також забезпечував, щоб одна людина могла проголосувати один раз.